Не дай мені впасти до ганебної руки. The big уже ті кайдани заржавіли. Just express it to the other TV company. Ламати їх не вистачить нам сили. А вже ми разом. People on Майдан, on діти and і батьки. Я є народ, якого правди сила ніким звойована не була. Для відтягування сил мусить. Яка біда! Яка шума мене посила, а сила подумайте, знову можливо, щоб жити. Ні в кого правди не питаюсь. Майдан для того, щоб змінити ситуацію в країні, тим більше, що я вважаю, що повна перемога протестувальників має включати не лише зміну системи влади, але й зміну в багатьох сферах нашого життя, в тому числі і в пенітенціарній системі. Пишуть, що грустно і страшно жити. Друзі мої, я вам скажу, що грустно і страшно жити вдома перед комп'ютером. На Майдані всі ми ще. На Майдані мені дуже сумно, от реально там дуже погано. Я вважаю, що це було багато років, декілька годин. Ми розцілуємо вас, ідіть до нас, беркутянці, просимо, ще не пізно. Ідіть до нашого чаю, молока, до наших посмішок. Над нами одне небо, одне сонце. Пишуть, що ми благаємо Бога, що домпрофсоюз евакуювали і що врачі виносять ранених і пишуть там множественних вазних польових ранення. Таке пишуть нам в часі. Київ, вставай! Україна, вставай! Не будьте байдужими, я звертаюся до всіх! До тих, хто дивиться зараз пряму трансляцію і думає, що він відновиться і що нашими руками до нього прийти воля і відновитися, такого не буде! Some people in the chat can look on internet and tell us here on Maidan and tell us in the chat what happened in other parts of Ukraine. Я бачу, люди в чаті англійської мови питаються, що зараз відбувається в регіонах України. Нам тут теж цікаво, що відбувається в регіонах України, якщо...